Розпочну із бавовнятка, яке завітало до Донецька. Вчора ось такий грибочок з'явився в день, надвечір уже, в Донецьку. Справді розквітло українське таке вагоме бавовнятко, я би сказав. Реально дуже симпатично виглядає це бавовнятко. І що ж ви думаєте, товариство? Це потім виявилося, що це не маленьке насправді, що бавовнятко, а таке добряче бавовночка прийшла до нашого окупованого міста Донецьк. Навіть є точна геолокація, куди цей приліт відбувся. Я там продемонструю на мапі Deep State. До речі, давненько не згадували наших партнерів Deep State. Вони забезпечують нам ситуативну обізнаність щодо того, що відбувається на фронті. На околицях Донецька, між східніше, південно-східніше Веселого та Спартака, ось тут, власне, стався на проспекті приліт. Приліт цей відбувся доволі таки гучно. Якщо ви дуже гучно слухаєте зараз цей огляд, то трішечки скрутіть цю гучність для того, щоб відчути всю атмосферу, яку вчора відчули у Донецьку ті окупанти, які там засіли в одному місці, як потім виявилося, навіть місцеві їх здали, що там саме справді були військовослужбовці. Дивимося на відео. І нічогенький приліт насправді відбувся. Так, там була паливно-заправна станція, і поруч із нею приміщення. Власне, приміщення якраз таки було основною метою такого прильоту, такого удару, про що потім доповіли так звані донецькі кореспонденти місцеві, за що величезна вдячність їм, що вони забезпечують цей об'єктивний контроль. Отже, подивімося їхнє відео, що писали, що записували, і як про військових говорили тамтешні. Прикинь, сколько там было вояк. Ой-ё, так они попали четко. Это был Хаймерс. Это был, это жопа. Там люди валяются. Мать моя женщина. Шо? Там, фу, там... Добрый! Попали чітко, як каже співбесідник ось цієї донечанки, чи, не знаю, може, заїжджує, чи хто б це не був, хтось з цивільних, вочевидь. Може, не факт, до речі, що із цивільних. Знімає ось цей приліт по Донецьку і каже, що попали чітко. Я думаю, що сьогодні, впродовж дня, ми будемо дізнаватися, куди ж саме чітко влучили от ці будівлі на Донецькому проспекті, на околицях північно-східних. Ну і зрештою про це неодмінно я все повідомлю, друзі, на телеграм-каналі, то ви там зможете знайти це повідомлення, більш детальний розбір. Сподіваюся, що будуть дуже хороші новини, дуже багато виття звідти з боліт Запорєбріка. Тож підписуйтеся на мій телеграм-канал, товариство, в описі до цього відео є посилання на нього, або так, як бачите на екрані, шукайте у стрічці пошуку.